У їхньому середовищі побутує цілком професійна думка. Якщо не пройшов екстренку, ти не медик. Щороку, 28 квітня, відзначають День працівників швидкої медичної допомоги. У день професійного свята ми поспілкувалися із медиками про їх нелегку працю, командну роботу та щоденне прагнення вберегти здоров'я волинян. Тарас Кузьменко працює фельдшером Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вже 8 років. Чоловік каже, раніше працював у стаціонарі, проте з часом обрав для роботи саме швидку. Вирішив піти на екстренку через те, що екстрена медицина – це є лице медицини області. Тут цікавіше, тут драйвовіше і цікаво. Працівники на екстреній медичній допомозі мають бути врівноважені, спокійні, любити свою роботу. В нас дуже часто буває так, що в душі трясеться серце, але ми того ніколи не виносимо. Треба бути розумним, адже ми приїжджаємо перші і ми не знаємо, що сталося з людиною. Тарас Кузьменко працює в одній фельдшерській бригаді з Людмилою Ходорчук. Медики діляться, розуміння та злагодженість в їх команді надважливі. Взагалі на екстренці треба бути згуртованим, бо ми самі перші скрізь і всюди, будь-які виклики. Мусимо бути спрацьовані, згуртовані, один одного розуміти з півслова, щоб не було такого, що комусь щось треба казати, навіть десь вербально чи невербально моргнув, там ще щось, і вже твій колега знає, що ти від нього хочеш, і що ти маєш робити далі, який твій наступний крок буде. Не завжди на виклику можна щось там озвучити, а потрібно надавати допомогу і розуміти один одного потрібно завжди. Вже ми спрацювалися і все добре. За зміну в однієї бригади буває близько 15 викликів. І весь цей час потрібно бути не лише професійними медиками, а й частково психологами. Маємо не боятися і маємо бути гуманними. Маємо трошки входити в життя тієї людини, до кого ми потрапили на виклик, і ставитись з розумінням до її проблем і до того, що сталося. Всього у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги 72 бригади, 18 лікарських і 54 фельдшерських. Вони всі розташовані по колишніх районних центрах вже на сьогодні. І пункти теж з метою того, щоб забезпечити вчасний доїзд до 20 хвилин. Всі наші працівники заслуговують на повагу і на відзнаку. І на відзнаку тому, що всі працюють в тяжких умовах, особливо зараз по COVID-19. У нас є достатньо як медикаментів, так і засобів захисту, які ми використовуємо в своїй роботі. Тобто люди захищені і вони спокійно виїжджають на всі виклики, які поступають до них на виконання. Нині працівники швидкої чекають ще 46 новеньких автомобілів, щоб приїздити на виклики ще оперативніше. Минулоріч автопарк Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги поповнився на 16 нових швидких, а вже цього року – на 6. За підтримки Луцькради впорядкували територію біля центру. Найближчим часом планують зробити і ремонт фасаду. Віра Шевчук, Вячеслав Марушко для новин на часі.